А от споживання електроенергії стрімко зростає через похолодання. «Укренерго» сьогодні вранці зафіксувало показник на 6,5% більше, ніж учора. І енергетична компанія зауважила, що зараз немає можливості додатково включити 3-4 блоки на теплових електростанціях, щоб покрити таке зростання. Тому закликають українців вкотре економити електрику. І ми так само доєднуємося до цих закликів.